Землі нема, її шукають. Міська рада почала роботу із розшуку ділянок по 10 соток для учасників. Ато ці наділи десь треба добути. По-іншому і не скажеш, адже із 27 жовтня спеціально створена комісія буде об'їжджати райони міста, шукаючи вільні або умовно вільні землі. Ділянки під орендою чи може покинуті або ж нічиї. Це щоб цитую начальника управління з питань АТО, зрозуміти, яка є земля у Дніпропетровську. Починають інвентаризацію із Самарського району для довідки. Наразі у Дніпрі зареєстровано 4015 тисячі осіб, що мають право на 10 соток землі. 86 із з них вже належно отримали. Ділянки ще для 1086 існують, а більше нема. Після шостої хвилі демобілізації прогнозують зростання потребуючих до 7 тисяч. Ось і шукають. Принаймні пообіцяли знайдене перевіряти через головне архітектурне управління та Держгеокадастр. Раптом воно тільки виглядає як нечийне. Понятно, що одразу ми всі розуміємо, реально щоб найти землі на всіх учасників АТО зараз прямо за цей маленький проміжуток времени. Невозможно. Сейчас и принято такое решение для того, чтобы найти выход и найти земли. Мы понимаем, что есть, сами видим есть куски земли, которые мы видим, что не застроены нигде, а просто есть от Самарского района, и начинаем. Будем обязательно с вот завтрашнего дня будет выезжать рабочая группа, два человека, которые в рабочей группе, два человека от спилки, есть спилки от. То...